Добрий день. Сьогодні тема нашої бесіди з вами – вплив епідемії на історію людства. Власне, ви знаєте, мабуть, ще з часів школи, коли вчилися, що епідемія – це масове захворювання в досить великих межах, якщо вона охоплює кілька країн або континентів, то епідемія такого розміру називається вже пандемією, яку, власне, ми маємо зараз, наприклад, з коронавірусом. Але насправді епідемії – це давня історія. Людство вони переслідували протягом всього його розвитку, ще коли вони, власне, не було людством, бо предки людей також страждали від різних захворювань. І насправді це реальність, з якою ми постійно з вами і живемо. І жили раніше, і будемо жити, як би нам не хотілося, але це, власне, природний процес, який завжди продовжується, нікуди він не дівається, і як він був, так і не є. І наша проблема тільки в тому, щоб зробити наше життя незалежним від негативних наслідків цих процесів, або малозалежним. Якщо ми подумаємо, звідки взялися епідемії, то плавно переходимо до простого питання, а звідки взагалі беруться захворювання? Чому у нас виникає захворювання? Наприклад, якщо ми візьмемо якийсь термін, певний проміжок часу, да, 65 мільйонів років тому, коли динозаври вимирали, людини ще не було, якісь захворювання були, але зрозуміло, що специфічних захворювань людини не могло бути, бо вона, власне, була відсутня. Потім савці розвивалися, еволюціонували, виникає людина, і у людини з'являється захворювання. І ці захворювання можуть переходити до стадії епідемії. Ну, перший, найпростіший шлях, який ми з вами могли отримати, або наші предки, якісь захворювання здатні ставати епідеміями, це від наших предків. Наприклад, предки людини чудово хворіли на малярію. І зараз хворіють, і шимпанзе хворіє, і ми хворіємо, і наші предки хворіли на малярію. Тому, власне, зараз це теж дуже-дуже нагальне захворювання. Це перший шлях. Другий шлях якраз дуже цікаво, який реалізувався, власне, з останньою епідемією, це з коронавірусом COVID-19, да, який у нас є. Це захворів сам, передай іншому. Тобто отримання інфекції від іншого виду. Якісь види мали цю інфекцію, потім паразит переходить на хазяїна нового, і, відповідно, у хазяїна це захворювання може закріпитися. А може і не закріпитися, такі ситуації теж бувало. Дуже багато таких захворювань було отримано нами від, наприклад, домашніх тварин. Або від диких теж. Той самий коронавірус ми отримали від кажанів тим або іншим шляхом, скоріш за все, через певних посередників. І нарешті третій варіант, який чудово можна продемонструвати на прикладі холери, наприклад, це коли нешкідливий мікроорганізм, який живиться сапротрофно, тобто мертвою органікою, він починає переходить до паразитичного способу життя і починає паразитувати, тобто викликати захворювання. От як, наприклад, той самий, та сама холера, або є таке чудове захворювання, називається легіонельоз, який вражає теж людину. Це три основних способи отримання захворювань, які є, і кожен з них може принести хворобу, яка може стати епідемічною. Дуже, ну, поки історія людства тривала в масштабах перевісного ладу, коли групи людей були невеликі, власне, і епідемії були невеличкі і маленькі. Чому? Тому що, якщо ми подивимося на ті племена, які зараз живуть в умовах кам'яного віку, то ми побачимо, що розмір групи невеличкий,
Контакти з навколишнім світом у них обмежені. З новими тваринами вони зустрічаються рідко. І, відповідно, отримувати нові інфекції їм важкувато. А якщо вони отримують якусь важку інфекцію, то вся група швидко перехворіє і або виживе, або вимре. Все дуже просто. Тому епідемії великих масштабів на рівні мисливців-збирачів у людства не спостерігалося. Хоча зрозуміло, як я вже казав на прикладі малярії, всі ці захворювання були, і вони з'являлися, вони поширювалися. Саме, до речі, на цій стадії у нас з'явилося таке чудове захворювання, як педикульоз, наприклад, а пов'язаний він якраз, скоріш за все, з одягом, який почали носити наші предки, ну і, відповідно, воші пристосувалися до його використання. До речі, цілком можливо, що першими вони там потрапили на неандертальців, і тільки потім від них, як подаруночок, дісталися і нам. Ну, але це ще предмет подальших досліджень. Тут ще все ж таки досить багато неясного. Але коли людина переходить до осілого способу життя і починає займатися сільським господарством, ось тут для епідемії і створюються дуже-дуже чудові умови, і масштаби епідемії різко зростають. Чому? Які основні проблеми стали причиною тому, що ці епідемії стали масштабними і суттєво почали впливати на історію людства? Ну, по-перше, осілий спосіб життя і сільське господарство означає, що різко збільшилося виробництво продуктів харчування. Відповідно, різко збільшується кількість населення і, головне, його щільність населення. Чим більше особин, чим вони тисніше контактують, тим легше передаватися між різними людьми інфекція. Друге, коли наші предки перейшли до осілого способу життя, виникла маленька проблема каналізації. Да? Чому? Коли мисливці ходять, да, за здобиччю, то у них туалет там, де він зупинився. Зупинився, зробив справу, пішов далі. Кожен день 20, 30, 50 кілометрів відмахав. Ніякої концентрації відповідних продуктів немає. Але коли ви починаєте жити на одному місці, виникає проблема, куди все це дівати. І відповідно, ну, можна, звичайно, пускати на добрива, але все одно це різко збільшує ризик передачі захворювань, які передаються з немитими руками. Просто навіть через те, що коли все це висихає, то вітром можуть яйця глистів тих самих переноситися, або якісь мікроорганізми в цистах. Все це може потрапляти на продукти харчування, на руки, навіть якщо зовні нічого не видно. Але все це можливо, і це, звичайно, різко збільшує ризик, знову ж таки, передавання інфекцій, передач, і, знову ж таки, ризик виникнення епідемії. Нарешті, осілий спосіб життя передбачає ще й наявність домашніх тварин. Домашні тварини у нас є серйозним джерелом нових інфекцій. Як я вже казав, у нас багато. Це один із шляхів отримання від інших тварин, а тісний контакт з домашніми тваринами різко збільшує ризик захворювання. Що ми отримали таким способом? Ну, скоріш за все, кашлюк, віспу, наш улюблений грип. Коли нас починають лякати свинячим чи пташиним грипом, ну, це трошки смішно. Чому? Тому що насправді грип в природі і циркулює між птахами та свинями. Це його нормальний цикл розвитку. Людина в цей цикл залізла сама. Нас ніхто туди не пхав. Ми отих от і свиней, і качок одомашнили. Ну, в першу чергу, через птахів він пішов до нас. Але все одно це той самий грип. Яким би грипом ми не хворіли, все одно він буде і свинячим, і пташиним одночасно. Ну, людським це вже другорядний варіант. Ще один момент дуже неприємний з усілого життя – це поява синантропних видів. Ці види можуть бути концентраторами, переносниками захворювання. Вони можуть бути посередниками
як з тим самим COVID-19, від кажанів ми його отримали через посередників інші види. Чому ми отримали від криз, від пацюків, які з нами спілкуються, і вони його переносять. І відповідно синантропні види – це велика загроза, це знов додаткове джерело нових інфекцій. Ну і нарешті ще один неприємний момент – суттєва зміна раціону харчування. Навіть на прикладі гігантопітеків, які були родичами орангутанів і вимерли досить давно, видно, що перехід до повністю рослинної дієти різко збільшив масштаби, наприклад, карієсу у тих самих гігантопітеків. Те ж саме з Homo sapiens. Як тільки ми переходимо до землеробства, масштаби каріюса зростають на кілька порядків. Якщо до цього карієс, ну, він був, але він був рідкістю, а от у землеробів пішов. Крім того, різко зменшується різноманіття їжі, починає переважати велика кількість вуглеводів. Це не дуже добре зрозуміло сказується на імунітеті, на імунній системі, бо організм був адаптований до іншого. Потрібен певний період для того, щоб популяція адаптувалася. І в цей період вона уразлива для нових інфекцій. Це можливість для патогена проникати і захоплювати нових хазяїв. А вони теж в цьому зацікавлені, бо це нові джерела живлення. В природі це відбувається постійно. Це не є ненормальним процесом. І в історії людства все це виникало. Зрозуміло, що в 10 тисяч років тому, коли почався цей процес, у нас ще не було засобів масової інформації. І в родючому півмісяці ніхто паніку не впадав, бо не знали, ну, вимерла сусіднє селище якесь, вимерла. Чого вимерла? Та хто його знає? Боги так покарали. Все. Про мікроорганізмів не знали. А процес йшов. І, власне, єдине, що чим могли боротися, це інколи чисто випадково чи інтуїтивно знаходились засоби боротьби. Ну, наприклад, не їжте свинину. Да? Чому? Ну, в них паразитів багато, саме в тому регіоні. В інших нема, там нема такого звичаю, щоб не їсти свинину. І, власне, з іншими продуктами підтримуйте чистоту в приміщенні, менше будете хворіти. Ну, це теж було зроблено. Саме в ті часи, власне, таки виникають. Ну, а після формування оцих от нашого суспільства, яке пройшло через оце от горнило захворювань маловідомих або відомих тільки в міфах. Ну, наприклад, ту ж Біблію згадаєте, покарання фараонів, да? Єгиптян. Це, власне, там же ж значною мірою відбиток тих епідемій, які тоді прокочувалися. Не тільки, зрозуміло, що епідемія – інше явище, але тим не менш все це було. Так от, ще один момент, який дуже важливий був і є зараз, це те, що після формування людських культур вони починають між собою спілкуватися, обмінюватися товарами, торгувати, обмінюватися ідеями, обмінюватися технологіями, обмінюватися продуктами, виробами. І з усім оцим йдуть інфекції. Вони передаються, вони обмінюються. Інколи ці контакти відбуваються легко. Ну, наприклад, та ж сама чума, коли вона виникає, да, вона пересувається великим шовковим шляхом. І ну, досить чітко видно по записах, як вона від Монголії до Європи доходить, і саме з торговими шляхами. В інших випадках це важче, наприклад, з холерою. Холера – ендемічне захворювання, характерне для Індії. Вона там виникає, якраз як сапротроф, як мікроорганізм, який жив у воді. Але вона починає масово проникати на північ у Європу уже пізніше, десь 18-19 століття, у масовому порядку. Чому? Тому що починають швидко рухатися. Жвавіше обмін людьми, товарами, швидше доходить, і вона встигає доїхати. Бо якщо пошосуватися повільно, то відповідно вона не дуже швидко буде
розповсюджуватися, бо люди будуть хворіти і не доїжджати до Європи, бо помруть раніше. А тут встигали вже і почалося. Тому контакти культур дуже важливі. Можливо, поширення того ж сифілісу зіграв дуже велику роль контакт американських та європейських цивілізацій. Бо один з можливих, до речі, дуже заплутана насправді історія виникнення сифілісу, не зрозуміло, чи привезли, чи тут місцевий був. І один з варіантів, що можливо два різних види бактерії з Європи і Америки об'єдналися, утворили новий варіант. Це одна з гіпотез, до речі, дуже цікава. Ну, подивимося, що далі нам дослідження покажуть, бо дійсно загадка цього захворювання досить велика. Масово воно починається саме з початку 16 століття в Європі поширюватися, після відкриття Америки. Але були схожі випадки і до відкриття, тобто тут важко сказати. Ну, але, власне, коли ми переходимо до ролі інфекцій в історії людства, то, мабуть, одною з найяскравіших таких інфекцій, яка вплинула на історію не тільки Європи, але й всього світу, була так звана пандемія чорної смерті, епідемія чуми, яка почалася в 1347 році в Європі, підкреслюю, в Європі, і в 1353 році перша масова фаза закінчилася. До речі, це була далеко не перша пандемія, були вони і раніше, і не остання, були пізніше. Наймасштабніша пандемія чуми остання була в 1894 році, вона продовжувала. А почалося це ще в першому тисячолітті до нашої ери, коли жителі степів почали активно використовувати гризунів, які там жили, сурки, суслики, тарбагани. А на тих жили блохи, а блохи переносили в них чому. І людина знову ж таки влізла в природний цикл. Це зоонозна інфекція так звана. Вона в нормі циркулює в популяціях, тому і винищити чому, ну, фактично неможливо. Вона і без людини чудово себе підтримує в умовах, щоб ми там не робили. І знищити можна тільки знищивши екосистему, мабуть. В усякому разі більше нічого реального запропонувати поки що не можуть. Так от, тоді вже почалися контакти, але чим цікава була саме це перше тисячоліття до нашої ери, у збудника чуми в той момент відбулася цікава мутація, яка дозволила цим бактеріям накопичуватися в зобику у блохи, да, і утворювати таку пробку, яка заважала кумасі харчуватися, тому вона повинна спочатку проткнути шкіру, виплюнути всередину цю пробку з бактерій, потім починати вже кров'ю живитися. А це, звичайно, різко підвищує ефективність зараження. Ця мутація відбулася саме тоді. Ну і далі почалося поширення. Дуже відомою була так звана чума Юстиніана в 6 столітті нашої ери, яка призвела до суттєвих наслідків для тої ж Візантійської імперії, на той час наймогутнішої країни Європи. А от Чорна смерть у 14 столітті, коли прийшла, то виникла ця мутація, новий штам, який викликав це захворювання. Він виник приблизно років на 50-60 раніше до цього, і виник він на території сучасної Монголії. Звідти почалося поширення. В 1837 році, 38-му фіксується це захворювання приблизно на середині шляху до Європи, на Великому Шовковому шляху в Середній Азії, сучасній в Помірі там. В 1340-х роках вона добирається до Європи, наносить дуже сильний удар по Золотій Орді, до речі. І після цього
Там виникають великі політичні проблеми, бо велика кількість населення гине, відповідно починається переділ влади, відповідно починаються середньовічні розбірки всередині, хто головніший, хто буде всім керувати. Ну і відповідно, коли починається отака, такі події починаються в державі, то зрозуміло, що могутність держави падає. Але це не заважає їм атакувати генуезців, захопити Кафу, Феодосію. Під час облоги вони, у них починається епідемія чуми, вони закидають Кафу трупами померлих від чуми, там починається епідемія. Генуезці доводиться залишити цю фортецю, взагалі Крим, і вони переносять з ними чума, приїжджає спочатку у Візантію, ну а потім вже і в Європу. В 1347 році повномасштабна чума починається в Європі. Масштаби були велетенські. Чому? Були кілька факторів, які обумовили це явище. По-перше, вже було імунітет сформований до більш ранніх штамів, які викликали чуму Юстиніана, наприклад, він вже не працював. Щільність населення Європи суттєво збільшилася на той час, це був розквіт, власне, середньовіччя. Більш того, пожвавішали торговельні шляхи. Дуже сильно розвинулася вже система оцих, от, як я кажу, готельно-ресторанному бізнесу нашому, коли викладає, що, власне, ну, через тодішні готелі і ресторани, через таверни там і корчми, ця чума і пішла Європою. Бо там були і криси, там були обмін, там був швидкий шлях між містами, і відповідно інфекція пішла. Щільність була велика населення. Імунітет був поганий через, знову ж таки, велику щільність і недостатнє харчування, погані умови життя. Ну і через те, що антисанітарія була, відповідно, це викликало важкі наслідки. Для Європи, за приблизними оцінками, точних зрозуміло оцінок немає, в Європі тоді померло 20-25 мільйонів населення. Це приблизно від 30 до 50% населення Європи. Всього у світі, не забувайте, що Європа була не єдине, почалося не в Європі, кількість загиблих оцінюється приблизно у 60 мільйонів. На той час, зрозуміло, коли населення було набагато менше, ніж зараз, це були колосальні втрати. Різко змінилося соціальне положення в Європі. Це якраз наслідки епідемії. Через те, що вимирає велика кількість населення, різко зменшується кількість робочих рук і доводиться піднімати ціни на роботу. Вже у робітників, найманих, з'являється можливість боротьби за свої права. Ти не заплатиш, піди до сусіда, а працювати треба. Знижується авторитет церкви. Догматизм перестає, бо церква не змогла впоратися. Крім того, суттєво знизилася кількість священників, освічених священників, які могли контролювати, пояснювати все. Через те, що до половини священників загинуло в Європі, відповідно, і призначати починали кого завгодно, і пішли єресі, реформації і так далі. Ну, зрозуміло, криза. Криза політична, криза соціальна, криза економічна. Якщо ми майже половину населення вилучаємо з економіки, економіка падає. Це зрозуміло. І це колосальна проблема. Для того, щоб через те, що зменшилась кількість населення селян, зменшується кількість оброблених площ з пшеницею, взагалі зерновими. Зате різко зростає кількість овець та іншої скотини, бо з неї простіше працювати. І менша кількість людей потрібна для обслуговування. Це знов колосальні наслідки для економіки. Ну і все це зміни в культурі, зміни в мистецтві, зміни в філософії, зміни в погляді на життя. Люди міняються, Європа міняється, міняється психотип. Це все через оцю нещасну Yersinia pestis, збудника чуми.
Потім наступний етап дуже важливий – це етап колонізації. Колонізації, коли європейці починають захоплювати інші континенти, підгрібати їх під себе. І, мабуть, дуже яскравий приклад впливу епідемії на цей процес – це Америка. Коли європейці припливають в Америку, виявляється дуже цікава річ. В Америці дуже мало домашніх тварин. Дуже мало. Фактично тільки лама, індик і морська свинка. Все. І відповідно нема джерела інфекцій. А в Європі, європейців, євразійської власне спільноти, у нас корови, свині, кози, вівці і так далі. І всі вони джерела інфекцій. І коли європейці прибувають в Америку, починається кошмар. Коли власне вони дійшли, наприклад, до імперії інків, да, завойовувати, там вже не було половини населення. І власне вони змогли завоювати інків, тому що там вже почалася громадянська війна через переділ влади. Одні підтримали їх, інші потребували місцевих. Ну а тут розділяй та володарюй, ще римляни ще добре робили. Дуже цікавий приклад в цьому сенсі – це історія культур басейна Місісіпі, Північної Америки. Про неї дуже мало говорять, але насправді культура була дуже цікава. Вони, коли приплили європейці, знаходилися на рівні приблизно нашої трипільської культури. Тобто протоміста, на кілька тисяч жителів, там було одомашнення досить багато рослин місцевих, дуже ефективно. І коли іспанці вперше з ними зустрілися, з усіми своїми аркебузами, латами і так далі, вони гребли так багато, що втекли дуже швидко. Ну а коли років через 50 повернулися, там не було нікого. Вимерло майже повністю. Всі, хто залишився невеличкі, вони просто розбіглися по сусідніх племенах, а весь басейн Місісіпі фактично він був порожній, тому що європейські захворювання зробили за європейців цю справу. І Америка була підкорена. Ну, вони, до речі, і самі активно використовували, бо, власне, ви, мабуть, чули про історію з ковдрами, яких там хворі на віспу, чи краснуху, чи кір. Вони дарували, продавали, і все це чудово працювало, бо 80% населення вимирало, опору не було, і все займалося. Дуже легко. Тому Америка, ну, скажімо так, не потребувала. Потребувала зусиль, але все ж таки порівняно з сусідньою для нас Африка, зусилля були невеликі. Зверніть, до речі, увагу, якщо Америку почали колонізувати фактично з початку 15 століття, і вже до 18 століття вона вже повністю колонізована, то на початок Африки, якщо от подивитись на слайд презентації, тут показано території колоніальні на 1800 і 1900 роки. Так от, колонії Європи в Африці на 1800 рік, коли вже Сполучені Штати існували, вони займали, ну, 3-4, може 5% території, не більше Африки. І навіть в 1900 році колонізована була Африка, ну, відсотків на 85, не більше. І чому? Умови важкі, природні, але природні важкі умови були і в Америці. Згадайте ту ж саму Бразилію. Але в Африці це таке джерело інфекцій, що поки не з'явилася європейська більш-менш нормальна медицина, а це друга половина 19 століття, фактично реальної можливості колонізувати Африку європейці не мали. Вона була найближчим континентом, вони про неї чудово знали. Але захопити цей континент вони не могли. Тому, чому? Тому що заважали інфекції. Смертність була колосальна. Сам процес колонізації розпочався ще все, власне, навіть за давніх римлян, бо ще гіксоси – це, власне, європейське вторгнення в Африку. Це давній Єгипет. А от масштабне захоплення тільки в другій половині 19 століття розпочалося, після того, як більш-менш нормальна медицина виникає. Ну і переходимо вже потрошки до 20 століття. У 20 столітті
Ситуація з одного боку покращується. Чому? Тому що власне медицина більш-менш нормально виникає. З іншого боку, погіршується, бо різко покращуються можливості для контактів. І перший такий от важкий удар – це іспанка. 14-18 рік, Перша світова війна, загинуло близько 15 мільйонів, чи там більше 15 мільйонів загиблих. 18-20 рік, епідемія іспанки, це грип. До речі, грип і до того був відомий, ще давнім єгиптянам був відомий насправді. Але фактично за цю епідемію померло від 50 до 100 мільйонів людей. Перша світова війна навіть поряд не стояла, порівняно з іспанкою. Чому? Тому що сформувалися чудові умови для поширення. Через війну важкий стан економіки, важкий стан медицини, важкий стан населення, у якого імунітет через недостатнє харчування і важку працю посів. Це контакти постійні, це замовчування проблеми, бо ще йшли бойові дії, щоб не давати привід супротивнику для радощів. І це величезна проблема. Ну і нарешті поява біологічної зброї. Біологічна зброя, вона використовувалася і раніше, але в 20 столітті вона ставиться на наукову основу. Активно використовується, до речі, японцями в Другу світову війну. Ну але під кінець Другої світової війни стає зрозумілим, що як пряма зброя, вона не дуже перспективна. Чому? Надто все ж таки мала ефективність. Достатньо легко можна для найбільш важливих категорій армії, спеціалісти влаштувати карантини, закрити, щеплення зробити. От. І до того ще не дуже приємні політичні наслідки і культурні наслідки. І з другої половини ХХ століття біологічна зброя стає трохи іншою. Зараз, скажімо так, найбільш перспективним, мабуть, є економічна складова біологічної зброї, коли б'ють не по людях, а по економіці. Ну, наприклад, якщо вбити там кілька тисяч людей за допомогою сибірки, це проблема, да? Це великі іміджеві втрати, то знищити врожай якихось культур і залишити економіку в мінусі великому, ну, буває. Ніхто ж не буде так реагувати. Саме тому от біологічна зброя зараз, скоріш за все, розвивається от в такому економічному сенсі, бо тут вона набагато простіше, дешевше і ефективніше. І захистити, наприклад, тих самих свиней від африканської чуми набагато складніше, ніж людина, наприклад, яка розуміє, що треба носити маску, наприклад. Ну, якщо вона розуміє про це. Не всі, на жаль. Кілька ще слів скажу про епідемію у сучасному світі, як вони впливають зараз на нас. Ну, по-перше, є такі невмируще захворювання, яка, хоч незважаючи на всі наші зусилля, вона продовжує існувати. Класичний приклад – малярія. До речі, хочу нагадати, що славнозвісне ДДТ, яке було вигадано, за нього дали якраз Нобелівську премію 48-го року. І справді дали. На той момент вона вже кілька мільйонів людей спасла через боротьбу. І до сих пір, до речі, ДДТ не заборонений, звертаю вашу увагу. Його використання обмежене, бо фактично до сих пір це найефективніший препарат для боротьби з малярійним комаром. А без нього, якщо от подивитись на слайд презентації, червоним позначено регіони, які страждають від малярії. До мільйона на рік можуть бути загиблих. До мільйона. Так що коронавірус, пробачте, на фоні малярії не дуже так. Ну, але з малярією хоч знають, як боротися. Поки що. Ну і ще дуже цікавий факт, якщо ви знаєте, деякі національні парки в Африці були створені, тому що там не можна було жити. Бо там була муха ЦЦ, і там була сонна хвороба. І от завдяки оцим от комахам, отаке природоохоронне незначення епідемії теж має місце. Є
Є у нас, власне, і успіхи в боротьбі. Ви чудово знаєте, що була знищена натуральна віспа, майже знищений дракон кольос. Це така от ріжте, є такий паразитичний черв'як, який теж майже вже винищений, є захворювання. Але постійно виникають нові. Як я вже казав, процес переходу від одного виду до інших – це нормальний природний процес, він відбувається постійно. Ми так отримали і ВІЛ, вірус імунодефіциту людини, і вірус Ебола, і коронавірусні інфекції. Отак от гуляють. Це постійний, на жаль, природний процес. Ну і останнє, що хочу вам сказати, подякувати за увагу, побажати, щоб ви не хворіли, і щоб епідемія не руйнувала ваше економічне, скажімо так, благополуччя і ваше родинне життя. Будьте здорові! Вітаю! Це Вільний університет «Майдан Моніторинг» з циклом лекцій «Орбіталь. Наука, що об'єднує». В рамках гуманітарного проєкту «Людяність та взаємодопомога» разом з Міжнародним фондом відродження та Європейським Союзом.